Ірі. Сьогодні він вперше в основному складі гірника вийшов ось у кубковому матчі. До речі, багато змін у обох команд порівняно із 14 гравців. Прийшло 13 новачків замість них. Велика група гравців, яка захищала кольори команди Скорук. Також виграли матч у Кременя 2 гірник спорту друголіго. І поступилися гравці з Горішніх Плавнів 5-0. Ну і досить такий несподіваний результат. Можливо, ось УСК Полтави. Тут небезпечний момент з кутового. Там вибиває м'яч Ярослав Проценко. Для нього це дебют. А інші гравці, які у запасі, також вже були задіяні за гірник спорт. Гірник спорт перемістився на половину поля. Втрачає м'яч. Нігерійський легіонер гірника спорт тут як захисник грає, виходить із штрафного майданчика. Голкіпер гірника спорт. Ходьба перед штрафним майданчиком гірника спорт. Помиляється Данило Дмитрієв. І ще один небезпечний момент. Здається, це був Олександр Пось. Один з них це ось нігерійський легіонер. Знову дивіться, як грає воротар гірника спорт Ярослав Проценко. Андрій Савінков, подача в штрафний майданчик. І ще один небезпечний момент. Мав шанс Дмитро Щербак замикати. Євгеній Мороз вирішив зіграти на льоді. Встановлена така стінка із двох гравців. Пробиває Богдан Шмигельський. І знову небезпечно. І вступає Ярослав Про. Два гравці з Полтава на газоні. Але гру не зупинив. О, закрити м'яч для голкіпера гірника спорт, але зреагував на цей удар. І там у штрафному майданчику може бути небезпека. Дмитро Щербак робить навіс. І Ярослав Проценко почув. Він вперше. Там гру жорстко зіграли проти Богдана Шмигельського. Повернули м'яч російська Полтава із ауту до гірника спорт. Ярослав Проценко не точно вибив м'яч. Взаємна помилка. Богдан Шмигельський цілив у дев'ятку, у верхній кут, але м'яч... Ярослав Проценко, голкіпер гірника спорт, вибиває м'яч. Тут щось з Нсіні. З приводу того епізоду, коли не зміг зупинити м'яч, Нсіні та опинився на газоні. Друзі, розпочався другий тайм матчу у Горішніх Плавнях. Кубкова зустріч другого попереднього раунду. Зустрічаються гірник спорт. Щербак зараз знову м'ячем грає на Стрільцова. Простріл, і там знову. І ще одна можливість була у Дмитра Копитова. Його удар. І Павло Замуренко, 47-й номер, вийшов у СК Полтава замість Андрія Савенкова. І повернули своєму голкіперу м'яч гравці гірника спорт. Кутовий виконує СК Полтава. Іграв на Нижника. Замість Миколи Кужина.
Ігорних спорту зараз було. Був епізод, де здавалося, що тут знову вийшов, зіграв на виході дуже непогано. Ярослав Берега. Тестували систему напередодні. Тут удар від Дмитра Щербака. На місце потрібна, яку вимагає Валерій Куценко. Можливо, колектив ще будується, а ось чимало досвідчених гравців. Гірники, Євгеній Мороз. На свого голкіпера Ярослава Проценка. Шукають шляхи виходу із оборони гірники. І ось ударом від голкіпера Павло Замуренко. Поки що рахунок 0-0. І тут удар. На місці Ярослав Про. Навіс воротарський майданчик. Ярослав Проценко впевнено. Ну, взагалі, матчі Кубка України багато команд сприймають як перевірка першої ліги, а кубкова зустріч і Звягель виграв у Чайки з Петропавлівської Борщагівки 5-0. Сценарій. Серед інших матчів, що тривають, такі результати зараз наприкінці поєдинку. Нива Вінниця, зараз він працює у Ниві Бузової. У Нирі Бузовій, і також є результати до. Але попереду ще 30 хвилин додаткового часу. Шмигельський зіграв на партнера. Буде удар, спроба була удару, м'яч був посланий вище воріт. Які на правах оренди виступають у гірнику «Спорт». До кромки поля вийшов головний тренер Полтави Володимир Сисенко. Порадився зі своїм Віталієм Кобзарем. Досвідчений помічник Валерія Куценка. Дуже добре знайомий вболівальникам зі стажем. Тримається за ногу, але ось атака СК Полтави. Богдан Шмигельський зіграв на партнера. І воротар полтавців. Богдан Васильський водить м'яч у гру. Перепрошую, Ярослав Проценко. Гравці команди Валерія Куценка, що та поразка була випадковою. Те ж саме стосується. Вибиває м'яч на Громенко. Цілив не дійсно. І м'яч виходить за. Дурченка зараз може не вистачити в обороні. Який момент був у Полтави. Це був Богдан Шмигель цього етапу.
другого попереднього етапу, а потім далі буде вже четвертий попередній етап, або 1.16 фіналу. Базо. Ярослав Проценко забирає м'яч. Ярослав Проценко.